Роман Щіпков – майстер спорту України з автомобільних перегонів. 50 років займається автомобільним спортом. Також захоплюється ретроавтівками. Минулоріч купив старий запорожець ЗАЗ-966 сірого кольору. Майже півроку витратив на фарбування і збірку машини, аби вона могла брати участь у європейських ралі ретроавтомобілів. Автомобіль повністю оригінальний, з винятком тих елементів, які самі організатори вимагають, щоб були допрацьовані. Тобто це, в першу чергу, тормозна гальмовна система. І, по-друге, сидіння. Сидіння обов'язково повинні бути з боковою підтримкою і защитою шейних позвонків, тобто з підголовників. І ремні паси безпеки. Це три елементи, які здесь змінені. Все інше – мотор, коробка і шасі, самоподвеска – повністю оригінальні. У нас здесь дуже цікава коробка передач. У нас на сьогоднішній момент передача наоборот. Тобто перша к собі. От себя, третья, то есть полностью перевернутая коробка и задняя передача вперед. Роман говорить, що захотів проїхати на своєму Запорожці містами Європи і нашої країни, аби продемонструвати, що Україна є, що вона бореться і обов'язково переможе. Велика частина всього цього проєкту – це ми самі, тобто я з моїм штурманом, з моєю сім'єю. Штурман, до речі, Рената Вільчинська та Щіпкова – це моя донька. У нас три прапори, з якими ми проїхали Європу. Прапор України, на якому все залишали свої автографи, побажання перемоги нашої держави. По-друге, прапор Європи, Євросоюзу – це то, до чого ми, наша мета. А прапор чорних запорожців – це взагалі окрема історія, яка бере свій початок з минулого року, коли там, де я працюю, була розташована частина цієї бригади. І коли я знав, що були офіційно пофарбовані один рік фарбувались запорожці в чорний колір, питання, в який колір красить, фарбувати наш автомобіль, взагалі не стояло. Ми за підтримкою наших друзів з бригади 72-ї бригади чорних запорожців зробили цей автомобіль і проїхали всю Європу. Екіпаж стартував з Києва 22 січня в День Соборності України. За майже два місяці марафону автомобіль власним ходом проїхав близько 8 тисяч кілометрів через кілька десятків міст Європи й України. Фініш відбувся в рідному для Романа Запоріжжі. Це місто чоловік вважає автомобільною столицею України. Від Гамбург, звідки ми стартували. Потім французьке невеличке місто Валенс, де збиралися вже всі учасники. Понятне діло, Монте-Карло. Після цього в Ліоні нас дуже гарно зустріли. Була зустріч в Туріні, так як нас запросили в найвеликий музей, автомобільний музей в Італії. Після Туріна ми відвідали Бреше, такий знаменитий город, откуда стартують ралі «Міля-міля». І хочу окремо подякувати керівництву знаково для нас місто в Любляні, де нас зустрічали дуже велика українська діаспора. А Україна, перше місто, де ми пересікли кордон, це було Берегово. І потім ми поїхали Черновці, Бар, Кам'янець-Подільськ і далі закінчували вже, звісно, ми заїхали в Канів, Черкаси і Дніпро, Кам'янське і Запоріжжя. Автомарафон «Україна – це центр серця Європи» завершений. Але, як зазначає Роман Щіпков, попереду реалізація іншої ідеї. На День Незалежності планується проведення великого заходу на зразок ралі Монте-Карло. Дозвіл на такий формат вже є. Олена Пода, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.